І з нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, дякую, що прийшли. Ну, ми сьогодні хочемо почати нашу розмову і говоримо вже з гостями про те, що відбувається зараз в небі над Росією. Знову щось там неладне було в Москві. Вони оголошували цю операцію, чи як її правильно назвати, килим. Затримувались борти. Що відбувається зараз, і сюди ж давайте згадувати Псков, так? Що відбувається зараз в небі над Росією, як ви це пояснюєте? Масштабується війна, яка перейшла на їхню територію, і найголовніше – несиметрична відповідь, бо ми не можемо дати їй симетричну відповідь, тобто засипати їх такою кількістю важких ракет, як засипають вони нас, ми не можемо, але якісь добрі іншопланетні сили, даруйте, я трошки пожартую, такі вирішили поборотися на стороні України. І от те, що сталося особливо минулої ночі у частині великої масштабованості атаки саме на транспортні літаки, це колосально великий крок уперед. Іл-76 – доволі така делікатна машина, важко придатна до ремонту. Вони доволі старенькі, перші піднялися у повітря ще в кінці 70-х років. І нагадаю, що це саме ті транспортні засоби, котрі забезпечують усіма необхідними матеріалами контингент у Сирії. Мінус така машина – це як мінімум мінус 30 мільйонів, десь так вона коштує. Тому, направду, дуже добре, що це сталося. І ще є один дуже серйозний аспект – продовжується ревізія системи їхньої протиповітряної оборони. Росія і досі залишається великим виробником зброї у світі, а тепер їхні закупівельники таких систем, як С-400, особливо, бо один дивізіон контрактується десь у межах 1 мільярда доларів, це дуже багато, серйозно задумується, а чи ця техніка витримує конкуренцію. А якщо так, то це знову удар по їхньому гаманцю і удар по їхньому технологічному укладу. Усе іде у правильному напрямку. Сподіваємося, що наступні масштабовані атаки в обов'язковому порядку будуть. Хід війни зараз це все не переламає. Оце треба дуже важливо проговорити і розуміти. Не переламає, ви сказали, так? Так, однозначно, удар по таких об'єктах хід війни не переламає. Хід війни переламає неодноразово про це. Говорив достатня кількість авіації, тішимося, що 61 машину F-16 задекларували. Для мене, направду, більше, ніж я персонально очікував. І найголовніше, величезна кількість далекобійних ракет і бомбового навантаження до них. Чекаємо, думаю, що якраз у вересні на Рамштайні черговому і буде звірка годинників у цій частині. Угу. Чи правильно я зрозуміла, що ці ось літаки західного типу, про які ми говоримо, понад 60, да, ви кажете їх, це вони власне, можуть переламати хід війни в вашому баченні? Можуть, 100% можуть. Авіація – це кавалерія сучасності, про це ще казав Уінстон Черчилль. З того часу нічого не змінилося. Це насправді зброя, котра міняє бойовище. Але є нюанс, сам літак по собі нічого не важить. Важить та зброя, котра до нього йде у наявності. З F-16 це 105 показників. Це дуже багато. Це неймовірно багато. Навіть ті люди, котрі займаються суто цією машиною, неспроможні знати всю номенклатуру озброєння, її тактико-технічні характеристики. Нам потрібні важкі планерні бомби, скажімо, як AGM-154 JASSM, і далекобійні ракети AGM-158 JASSM, які можуть завдавати ударів до 980 кілометрів. Ми тоді повністю можемо практично утопити російський флот, упідводнити міст, а весь Кримський півострів перетворити на такий собі феєрверк. Ну і звичайні вільно падаючі бомби від GPU-10, 12, 24, 31, 38, 39, ну там, повірте, колосальна номенклатура. І навіть є дуже хороша касетна бомба «Роукай-2». Ми говорили про снаряд, який має 72 субелементи, і це дуже серйозно. А бомба має 246 субелементів, це ще краще. Але, знову ж таки, мій персональний погляд, що першу ескадрилі спочатку запрацюють в режимі перехоплювачів, тобто будуть полювати за крилатими ракетами. Такий собі літаючий зенітний паракетний комплекс. До речі, він саме так і задумовувався у 70-х роках. Технічне завдання для General Dynamics, а це є саме виробник того часу, то зараз перекупив права Lockheed Martin, було якраз літак-перехоплювач крилатих дозвукових ракет. Побачимо, чекаємо. Новина сама по собі вже є хороша. Це вже константа, важлива кількість зброї до неї.
Так, знаєте, дуже зараз так бракує хороших новин, особливо вчора після історії з загиблими пілотами. Так, бачили пілоти військової авіації? Щось таке весь дуже тиждень сумно. Дуже складний і важкий, от конкретно з авіацією. Дуже сумно, дуже прикро, але, на жаль, так буває. От, хто уважно стежить за світовою політикою, бо треба і за нею стежити, що відбувається у світі. В Австралії теж буквально кілька днів тому розбилися американські авіатори. Ну, казати про їхню непрофесійність просто несерйозно. Так буває. Людська помилка присутня завжди. Ми не роботи, ми люди, ми помиляємося, так все є. Прикро і гірко, на жаль. Співчуття всій родині і царствені небеса. Я просто зараз, знаєте, в соцмережах, наче навіть бачу оцю історію після Джуса, власне, і після вчорашніх хлопців, про те, що може там бути слід російський в цих історіях. Хоча льотчики, з якими я спілкуюсь, вони говорять ні, ну, навряд чи. А ви як вважаєте? Я так не вважаю. Я не бачу тут якоїсь конспірологічної теорії чи мега-крутої спецоперації Російської Федерації. Вони давно вичихлися у цьому процесі. Але це, знову ж таки, моє упереджене бачення цього явища. Треба дочекатися офіційних експертних висновків. Найімовірніше – це помилка або техніки, або пілотів, або одне і те разом. Так також буває. Почули вас. Давайте про Бахмут поговоримо. Ганна Маляр там сказала, що окупанти зараз в пастці в Бахмуті. Деякі військові експерти з цим не погоджуються. Як ви оцінюєте зараз ситуацію Бахмут і бахмутський напрямок? Що там? Я поділяю точку зору, що все рухається до оперативного оточення. Рухається до цієї точки і мала би скластися. Маємо на те надію. Росіяни перетворили Бахмут на щебінь, він на цю хвилину їхній, але всі панівні висоти є нашими. Для нас це такий собі своєрідний тир. І як тільки це оперативне оточення складеться, я маю такий дуже стриманий оптимізм, то там те угруповання буде або знищене, а було б неймовірно добре. Оце насправді було б дуже добре. Якби кілька тисяч, підкреслюю, росіян здалися у полон. Оце би вже могло бути першою точкою справжнього каскадного надлому фронту. Але треба набиратися терплячості і чекати. Бахмут у стратегічному сенсі виконав і навіть перевиконав своє завдання. Росіяни тиснули на цьому напрямку з листопада минулого року і поклали там колосально величезну кількість особового складу і найкращої техніки. Це навіть уже більше, ніж Верденська битва у Першій світовій війні. А як думаєте, що має статися, щоб окупанти, про яких ви зараз згадуєте, здалися в полон? У них же, мабуть, накази зовсім інші? У них накази стояти на смерть, але людина є людиною, людина потребує води і медикаментів. Як тільки ці явища закінчуються, у людській психології відбуваються дуже складні, неповторні, часто непояснювані, унікальні речі. Це якраз і є фундаментом для здавання у полон. Ну, будемо сподіватися. Деякі ЗМІ пишуть про те, що розпочинається битва за Токмак. Росіяни перекидають там своїх десантників на південь Літу, наскільки я розумію. Давайте оцінювати південь. Як там бачите розвиток подій зараз? Я буду говорити загальними речами, маю рефлексію зі фронту від своїх товаришів, що не можна локалізувати точки. Не можна, це дуже сильно шкодить. Ми пережили дуже сумний досвід 82-ї бригади. Ми його вже маємо, на жаль, це дуже гірко, але так воно є. Говоримо загальними речами. По півдню важливо вийти на північне Поазов'я. Це украй важливо. Оточення Токмака – якісна і добротна операція, якщо вона вдасться. Я не стою на позиції, що його вартує штурмувати так, як росіяни штурмували Бахмут. Це не мудро. Неправильно, ми не можемо собі дозволити ставлення до нашого солдата, так як це роблять росіяни. Але, знову ж таки, давайте не поспішати, набираємося терплячості. Складаються усі передумови для того, щоб Південний фронт обвалити в циклі сухої погоди. Я персонально роблю ставку на те, що у вересні-жовтні, направду, прокиплять найвідповідальніші бойові дії і навіть битви цього сезону. А далі зайдуть дощі і тверезо усвідомлюємо, що заходимо у зиму за тою самою логікою ведення бойових дій, як було минулої зими, а воно називається вогнева рівновага. І в цій частині ми за рік дуже сильно окріпли, особливо в контрбатарейній боротьбі. Сьогодні підтвердження поза 30 винесених акт установок. Думаю, що серпень мав би побити червневий рекорд, а в червні 688. Штатна бригада 72 стволи. Розуміємо, що це дуже багато.
А як росіяни зараз готуються до цієї битви, про яку ви говорите, про ймовірну битву, яка відбудеться найближчими місяцями? Чи є у них зараз потужності і можливості? Вони там щось мобілізацію намагаються оголосити? Не намагаються, а хочуть оголосити в вересні. Який ресурс у противника зараз на даному етапі війни? Не можна його недооцінювати. Людський ресурс дуже великий. До 20 тисяч людей вони заміщають щомісяця. Чи можуть підняти цей показник? Можуть. Піднімуть. Наскільки багато? 25-30 тисяч. Мені на цю хвилину важко сказати, бо потрібен емпіричний матеріал. Поки що вони у сталому такому відносному режимі 20 тисяч плюс. Чи мають вони зброю для цього усього? Якісної немає і вже не буде. Тобто цей, ну, ці люди не будуть озброєні і підготовлені так, як був озброєний і підготовлений перший контингент вторгнення. Але разом з тим неодноразово приводив приклади, як багато всього вони наклепали у частині низового озброєння. Автоматів Калашникова поза 100 мільйонів, відколи його виробляють. Самозарядний карабін Сімонова поза 15 мільйонів. Старенька рушниця Мосі. Хоча вона насправді не Мосина, але тим не менше. Поза 37 мільйонів РПГ-7, головний ручний протитанковий гранатомет, поза 9 мільйонів РПГ-8, поза 1,5 мільйона. Звичайно, мільйонів на складах немає, але сотні тисяч є. Патронні і снарядні заводи також працюють. Тому ми не можемо скасувати цей колосальний людський вал. Його доведеться виміщити. Ну а санкції, пане Петре, не працюють на ці патронні заводи і снарядні? А як вони можуть на них працювати, якщо снарядний завод – це залізо, Росія за залізом чи не перша країна у світі, за запасами, а порох – це целюлоза. А целюлоза – це деревина, а дерева в них стільки, що, напевно, би на половину планети Земля вистачило там, де немає лісів. Тому ні, на жаль, тут ніяк, ніхто в ніякий спосіб втрутитися не може. Снаряд і патрон – це відносно технологічно простий простий верстат і устаткування. І нагадаю, за першим різом Другої світової війни вони отримали поза 38 тисяч металорізальних станків саме на ці потреби. І воно ще працює досі. Американці виробили дуже якісну продукцію. Слухайте, ну і дрони, так? Розвідка ж говорить, що вони виготовлять як мінімум 1300 дронів шахедів до кінця року. Дрони теж є можливість у них виробляти зараз? На жаль, є, але 1300, на мій погляд, я не беруся бути категоричним. Це дещо завищений показник, якщо йти в усередненому, а як на мій погляд, це найкращий спосіб аналізу, то мені видається, що 150, ну максимум 200 на місяць вони зможуть виробляти. Але ми також вже навчилися із цим боротися. Поки що я не бачу, що вони можуть нам запропонувати за винятком зброї масового ураження, для того, щоб вони зламали перебіг цієї війни. Підкреслю дуже серйозну деталь, направду дуже серйозна. Ми перебуваємо у стані головному атакуючої сторони, десь починаючи із травня місяця. За винятком Куп'янського напрямку, там вони атакують. Сам феномен, що це відбувається, це історична подія. 15-та армія наступає на другу армію, а на початку війни ми були 22-ю армією. Ну, це унікальні речі в історичному контексті. Не єдині, бо, скажімо, 1967 рік, так звана шестиденна війна Ізраїлю проти арабської коаліції, також була саме такою, менші наступали на більших. Але ми, знову-таки, українці підтверджуємо цей рідкісний воєнний постулат. І ще прийде час розбиратися в історичному сенсі, як це сталося. Ну, наостанок, давайте про ракетну атаку. Київ вчора, ніч була абсолютно неспокійна, тривожна. Цієї ночі, слава Богу, все в порядку. Що ви скажете з приводу ракетної небезпеки? Який план у Російської Федерації зараз? Була, є і буде. Дійсно, правда полягає в тому, що весь потенціал, який ми мали у режимі накопичення до початку війни, практично на 90% застосований. Однак зуміли поставити на конвейер у три зміни, працюють дійсно, що чорти у пеклі, даруйте за таку метафору. Найголовніші ракети Х-101, 3М14 калібр і Х-47М2 кінжал. Сукупно у місяць в межах десь від 60 до 80, тут може бути дуже довга дискусія, дані дуже відрізняються, експертні погляди також різні, але десь у цих усередних показниках мають. Працюють за принципом, виготовили, застосували, дещо відставили в НЗ. На мій погляд, зараз це процес накопичення БК для того, щоб повторити енергетичний терор минулого року, тобто минулої зими.
Чи він буде? Думаю, на 99%. Наскільки він буде успішним, побачимо. Нагадаю, що тоді, коли вони почали робити це ще у жовтні місяці, наша система протиповітряної оборони була суттєво слабша. Тепер вона дуже сильно окріпла. Ну і генеруючи потужності, десь у листопаді місяці минулого року знайти невеличкий бензодизельно-генератор для власного домогосподарства була проблема. Зараз ринок насичений. З пальним також проблем не бачу. Витримаємо в обов'язковому порядку. Пам'ятаємо, що небо на 100% ніколи не закривається. Навіть якщо бувають 100% збиття в одному окремо взятому випадку. От буквально останній раз так і було. З 28 ракет збили 28. Але противник пішов думати і буде шукати алгоритми, як шукати шпарини. І рано чи пізно колись та й десь та й знайде. Тому дбаємо про свою безпеку. Дякую вам дуже. Петро Черник був з нами на зв'язку. Рада була бачити військовий експерт. Поговорили про все. Дякую. І про те, до чого Росія готується, і до чого ми готуємось, власне. І про вирішальні битви, які можуть бути найближчими місяцями, теж поговорили.